Дякуємо, що залишаєтеся на цьому. З вами у студії Євген Салтани і Анна Полякова. Цієї інформаційної години говоримо про вибори 2019 очима соціологів. Вітаємо нашу гостю. Це Ірина Бакишкіна, директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерівна. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Раді бачити у нас в студії. Давайте перейдемо до дебатів. Тим паче, ось нещодавно з'явилася інформація, що... Вони таки будуть. Ну, принаймні, домовляються президент Петро Порошенко і кандидат у президенти Зеленський, щоб провести ці дебати 19 квітня о 19:00 на НСК Олімпійський. Наскільки я знаю, начебто президент буде в студії Суспільного. Чи у вас які вже останні? Вже є остання інформація, що начебто планується 2 години провести на стадіоні, але щоб це не було шоу, а були дійсно дебати за форматом, як мають відбуватися у студії. Ну, тут важливо, мабуть, підкреслити, що згідно з досліджень, майже 73,5% українців вважають, що кандидати, які увійшли вже до другого туру президентських виборів, повинні брати участь у публічних дебатах. Да. Саме ця інформація зазначена. Отже, да. На вашу думку, більш детально щодо цього, наскільки важливі ці дебати є? Ну, ми бачимо, що взагалі виборці хочуть дебатів. І це зрозуміло. І виборці приблизно 70% відповіли, що вони будуть дивитися. Правда, приблизно 40% обов'язково в будь-якому разі, і ще 30%, якщо це їм буде цікаво. Але, ну, очевидно, що, ну, зрозуміло, що виборці хочуть знати, що будуть пропонувати кандидати. І крім того, дебати – це неодмінна складова в будь-яких демократичних виборів. Тобто це суспільний запит, який наразі є? Ну, і це закон. У нас по закону перед другим туром зобов'язані кандидати проводити дебати. Правда, в постанові Центральної виборчої комісії це має бути суспільне, громадське, вірніше, на державному телебаченні за один день до виборів. Тобто такий закон. Ну, правда, по закону лише одні дебати передбачені, але я думаю, що треба більше дебатів для того, щоб люди краще знали, що... У декілька етапів, так, як це відбувається, ну, в тих же Сполучених Штатах? Наскільки я знаю, я тут в Одесі від виборчої ради UA, це така неформальна організація лідерів громадянського суспільства, експертів, журналістів, які об'єдналися, щоб зробити вибори більш розумними. І, наскільки мені відомо, ведуться переговори, і виборча рада UA і реанімаційний пакет реформ, це така організація, яка займається реформами, запропонували обом кандидатам провести з ними дебати, власне, з громадськими організаціями. Ну, і поки що зголосився лише Порошенко. Наскільки я знаю, це буде чи в середу, чи в четвер, точно ще не знаю. Бо... Дивіться, ми з'ясували, що... Це буде ще. То... І це ж буде на суспільному телебаченні. Дивіться, запит на дебати є. Чи можна виокремити теми, які хвилюють суспільство найбільше? Що вони саме хочуть почути? Ну, ми питали теж, що хочуть почути, головні теми. Головні теми... 5 тем таких. Перше – це мир на Донбасі, це очевидно. Друге – як подолати корупцію в Україні. Третє – як добитися зростання економіки. Ну, тут в комплексі і підвищення зарплати, і зростання економіки, і соціалка, і все таке інше. Далі – програма розвитку президента на всі роки свого президента. І ті заходи, які він зробить першим, коли буде обраний президент. Чи є якісь дослідження щодо того, наскільки може змінитися думка суспільства щодо того чи іншого кандидата, наприклад, після саме цих дебатів? Ну, ви знаєте, все-таки, очевидно, треба було їх робити раніше. Люди все-таки визначаються не за один день. А якраз сьогодні були результати опитування, які проводив Київський міжнародний інститут соціології. Приблизно така ж там потреба в дебатах 70%, як і у нас залишилося. 68,9. Ну, десь так, майже 70, да, майже стільки ж. І питали, чи може дебати змінити думку виборців. Ну, по-перше, у нас ще є певна частина невизначених, здається, там порядка 18%. 20%. Да, ну, порядка 20%, які не визначилися. От, і, власне, вони 19%, наскільки я пам'ятаю, відповіли, що вони можуть під впливом дебати визначитися, за кого голосувати. А щодо явки на виборах, чи змінилися настрої людей, чи хочуть взагалі йти на ці вибори? Ну, явка буде нижчою, хоча взагалі, як для другого туру, вона непогана.
От багато досить. Є якісь цифри, мабуть? Ну, я зараз просто не пам'ятаю. От, не пам'ятаю, як це там. Але, ну, очевидно, що явка буде дещо меншою, тому що дехто з тих, хто голосував за інших кандидатів, на вибори не підуть. От, окрім того, дуже мало часу для того, для тих, хто живе не за місцем реєстрації, теж треба там знову в другий раз відкріплятися. Ми лише вчора показували черги, ці величезні черги. Черги. Я знаю, що деякі з моїх знайомих стояли, це 4-5 годин. Я 5 годин стояв. Тому що одна річ, от бачите, так. Одна річ, коли, скажімо, у вас є 3 місяці, там більше, і у вас є можливість, якщо ви завбачливий, то вчасно прийти, не стояти. Там теж в останні дні так стояли, але можна там було за 3 місяці спокійно, абсолютно, без всяких черг піти. А зараз, коли 3 тижні, так, ну... Це не 3 місяці, 3 тижні. А чи досліджували, власне, такий аспект категорії людей, які остаточно кажуть, я не піду на ці вибори, мені не цікаво, мені не підходить ні той кандидат, ані той. Да. Це такий протестний настрій. Ну, знаєте, протестний настрій, він інколи випливає і в голосуванні. Ну, ми бачимо, що, власне, особливо в другому турі, основний мотив голосування за одного з кандидатів – це протестне голосування. Тому це не обов'язково не йти на вибори. Ну, не йдуть на вибори, ми питали, чому. Перший мотив – не бачу, за кого голосувати, не бачу свого кандидата. Друге – мені взагалі байдужа політика. От, і третє – в мене на це немає часу, і нам живу не за місцем, не місцем реєстрації, і так далі, і так далі. Ви знаєте, це різні люди. От, ну… Раніше це можна було сказати, що все-таки більше таких серед молоді, тому що на всіх попередніх виборах молодь менше ходила на вибори. Ну, взагалі вона менше цікавиться політикою. І, по-друге, навіть якщо б вони хотіли, то це треба знов-таки... Ми не очікували такої, чесно кажучи, високої явки молоді, тому що це треба їхати, відкріплятися, прикріплятися. Але молодь пішла. І, скажімо, якщо порівнювати з виборами... 2014 року, ну, на екзитполі це робив рейтинг, він заміряв явку різних категорій людей, і явка молоді, за їхніми даними, в 1,5 рази вища, ніж була на попередніх виборах. А ми ось чули різну приблизно вона така, як у інших, трошки менше, звичайно, ніж у інших вікових категорій, повторюю, тому що, по-перше, там звикли ходити на вибори. От, я таке чула навіть у старших людей, які думають, за кого ж їм проголосувати, а на вибори йти треба. Угу, от, ну, треба, дивіться. Такі вирішили, за кого голосувати, бо на вибори все рівно йти треба. І потім, ну, вони живуть на одному місці, вони звикли до певних місць голосування, їм це набагато простіше. Цього разу не мають змогу наші громадяни прийти і поставити галочку навпроти «голосую ні за кого» або «проти усіх». Проти усіх, так. Ну, є... Це якось впливало? Але можна, як можна будуть робити деякі мої знайомі, будуть псувати бюлетені. Ну, наскільки це правильно? Йти на дільницю для того, аби псувати бюлетені? Ну, це, знаєте, така форма протесту, форма «от я проти всіх». Можна взагалі не йти на вибори і ні за кого не голосувати, можна піти от таким чином. Не знаю. Ви зауважили цікавий аспект, що молодь цього разу все ж таки пішла на вибори, тому що ми чули різні версії. Казали, що все ж таки більш похилого віку люди йшли на виборах. Ну, це було на всіх попередніх виборах, тому так і вважали. Наприклад, я теж вважала, що молоді буде менше. І був прецедент. У 12-му році, наприклад, соціологічні опитування показували, що рівний відсоток набирає партія «Удар» і партія «Батьківщина». Я сказав, що такого не буде, тому що насправді в партії «Удар» значна частина молоді, яка не прийде на вибори, і так і вийшло. Це свідчить про те, що молодь стала цікавитися політикою? Я думаю, що молодь в даному випадку просто побачила свого кандидата, тому що якщо подивитися от на результати екзит-пола, як голосували представники різних вікових генерацій, то серед молоді абсолютний лідер – це Зеленський, за нього проголосувало 57% молоді. Віком до 30 років. Далі на другому місці Порошенка, здається, 18, решту набрали на незначну. То можна виокремити і, власне, аудиторію вікову того чи іншого кандидата? І яка вона є наразі? У Зеленського основна категорія – це, ну, не лише молодь, за нього голосувала значна частина. Він лідер, власне, в усіх вікових категоріях за винятком 60+. Угу. От, ну, правда, там, звичайно, на 57%, а менше і менше. Ні, ви знаєте, нам телефонували глядачки, яким за 80 років вони казали про те, що голосували. Ну, правильно, ну, вибачте, серед старших 60 за нього теж, якщо
якщо я не помиляюсь, десь відсотків 17 голосувало серед тих 60+. Це ж значна частина взагалі для виборів. От, але якщо говорити основний в структурі його електората, основний його все-таки до 40-45 років, основний його, хоча, повторюю, ну, 2/3, а 1/3 – це люди старшого віку. Якщо ми кажемо, що більше молоді стало ходити на вибори, чи можна сказати це і про більш високу вікову категорію, яка була їх активність на цих виборах? Як звичайно, але в цьому році більша активність була, безумовно, у східних, ну і частково південних областях, тому що на виборах 2014 року вони не бачили свого кандидата, просто зовсім не бачили, тому вони там, особливо на східному регіоні, явка була дуже низькою. Навіть там, де можна було голосувати, ну там і певні дільниці були зачинені у зв'язку з небезпекою, але і там, де були відчинені, просто люди не пішли, тому що не бачили, за кого голосувати, і частково на півдні теж була явка нижчою. А зараз у них є, крім Зеленського, ще ж голосували за Бойка. От, хоча Зеленський, ну, наприклад, в південному регіоні, це регіон, де на нього найбільше віддали голоси. У 19 областях, так, якщо не помиляюся, да. Переміг. А те, що були зачинені дільниці у Росії і не змогли проголосувати ті українці, які там або тимчасово проживають, або працюють, наскільки це вплинуло на результат першого туру? Ну, важко сказати, тому що все-таки я соціолог, я маю спиратися на факти. Я думаю, що з різних регіонів люди, які там працюють, вони б голосували по-різному. Але якщо зважити, що зараз більша частина працює в Росії, це все-таки з східних регіонів, а на заході і західних, то, можливо, вони б голосували за Бойка, можливо. Але я не думаю, що настільки, щоб це змінило взагалі хід виборів. Дивіться, перший тур в нас назвали найдемократичнішим з президентських перегонів за весь час. А на вашу думку, чи зміниться риторика, чи вже змінилася у другому турі? Та, власне, ось ці політтехнології другого туру, наскільки вони суттєво впливають на настрої суспільства? Ви знаєте, я не думаю, що вони вже так сильно впливають. Все, що могло вплинути, воно вже вплинуло. Тобто ці ефіри, борди, вони... Борди взагалі найменше впливають. Ну, нашому... Тоді навіщо кандидати витрачають такі великі гроші на ці білборди? Я не знаю, навіщо вони так, тому що слили в борди. Борди дуже потрібні, коли не дуже добре знають якусь людину, для того, щоб вона була впізнавана, для того, щоб вона була, так говориться, в голові ця людина. А коли постійно знають, ну, я, наприклад, навіть бачила таку реакцію, коли там, скажімо, люди їдуть в автобусі, і постійно ці борди і борди... Скільки ж вони грошей за ці борди заплатили? Боже ж мой, скільки ж можна було? Ну, тобто можуть думаю, мати негативний ефект для того чи іншого кандидата? Можуть. Якщо дуже багато, якщо з перебором, то да, я думаю, що можуть. Ну, це не головне все-таки, борди. Як ви думаєте, у день тиші, яка буде у суботу, будуть прихована агітація на цих бордах? Яка була перед першим туром? Ну, перед першим туром можна сказати, що була. Тому що з одного боку був молебен, який проводив Порошенко, з другого боку був 1+1 цілий день. Були фільми за участю Зеленського, цілий день всі підряд. Так що, ну, можна це розглядати як певну приховану агітацію, я так думаю. Чи будуть зараз? Ну, важко сказати. Треба подивитися програму передач. Тим не менше, це, на вашу думку, Я думаю, не буде. Навіть трансляція серіалів або ж проведення якихось офіційних заходів в обличчі, власне, діючого. Ну, в останній день, я думаю, що не впливає, тому що все-таки меншість в останній день визначається. Люди вже, ну, як правило, до останнього тижня, хоча були прецеденти, наприклад, Смішко, який став взагалі сюрпризом. Це відкриття. Так. Так от у нас є в нашому екзит-полі було питання, коли ви визначилися, так от чверть його виборців визначилася в останній тиждень. Можливо, подивилася якусь програму з Дмитром Гордоном? Програму постійно дивилися, але все-таки вирішили, очевидно, зважували голосувати за Смішка чи за когось іншого, і вирішили за нього голосувати. Ну, так. От, причому, наприклад, є стрибки. Наприклад, серед електорату Зеленського
От з початком виборчої кампанії, виборча кампанія у нас почалася 1 січня, да? Угу. От з початком виборчої кампанії кожен п'ятий з виборців Зеленського визначився от тоді. Ну, давайте згадаємо, це було, що таке було 1 січня. В ніч з 31 на 1 він виступив замість президента з вітанням народу. Це на одному з телеканалів офіційно. Це було, бачите, ефективно. Офіційно розпочалася кампанія 1 січня, хоча неофіційно вона ще, здається, влітку розпочиналася. Ну, я все ж таки хотів повернутися до дебатів. Ви кажете, що, по суті, вони не вплинуть на думку. Вони вплинуть для тих, хто не визначився. Добре, скільки там у нас? 20%, здається. Угу. А чи може один кандидат притягнути на свою сторону певний відсоток іншого електорату? Я думаю, може бути інший. Цілком можливо, що, скажімо, що кандидати, ну, прихильники певного кандидата подивляться на нього і не підуть на вибор. Це скоріше. Навряд чи вони будуть за іншого голосувати, але вони можуть не піти на вибори, а це, звичайно, вплине. Тобто неявка, неявка частини, скажімо, виборців від одного кандидата. Хоча, як показує досвід дебатів, які були у нас в Україні, це і Ющенко, і Янукович, тоді всі казали, що Янукович переміг Ющенка під час дебатів, а на виборах переміг Ющенко. Ви знаєте, виборці Януковича казали, що переміг Янукович, виборці Ющенка казали, що переміг Ющенко. Ми а як вам здається, хто тоді переміг? Ой... Я думаю, що бойова нічия. Розумієте, тоді було інакше. Тоді дебати не мали особливого значення. Чому? Тому що у нас всі вибори до 2014 року були за поділеною країною. Особливо вибори 2004 року, коли був Ющенко і Янукович. Тобто частина, умовно кажучи, помаранчева за свого кандидата, який орієнтується на європейську інтеграцію. І друга частина – це блакитна, біло-блакитна, яка голосує за свого кандидата, який орієнтується більше на Митний Союз, на Росію, на країни СНД і так далі. І тому, що б вони не говорили, от, воно насправді не мало якогось особливого значення для того. Є наш кандидат, от що б він не говорив, він переміг, і він наш кандидат, і тут є наш кандидат, і ми за свого кандидата. Ну так, аж дивіться, 2010-й, коли дебати Тимошенко і Янукович, коли Янукович не з'явився, але тоді переміг Янукович. Тобто, по суті, хто не приходить на дебати, або хто ж програє, то він може перемогти на виборах. Там є наш кандидат, так само було в 2010 році. З одного наш кандидат, але, розумієте, тоді виборці ділилися, з одного боку, був наш кандидат один Янукович, з іншого боку була Тимошенко, був Ющенко, який закликав не голосувати за Тимошенко, їй не вистачило кількох відсотків. Тобто, ну, там знов-таки, щоб не говорили, там Тимошенко, їй не перебить, от наш кандидат. І тоді, дивіться, багато політтехнологів радили Януковичу не йти на ці дебати, бо він може втратити певний відсоток електорату. Угу. І не пішов. І це, по суті, допомогло. Да. Якби пішов, то міг втратити. Ну, я не думаю, що дуже втратив би. Ну, у нього свій електорат. І все рівно вони вважали... Просто чому ми це питаємо, ми намагаємося зрозуміти, наскільки ж ці дебати впливають на кінцевий результат. Тут може бути, розумієте, в даному конкретному випадку, якщо ви питаєте про Порошенка і Зеленського, може бути от що. Він уникає фактично дебатів. Виникає, там замість нього приходять його там люди чи щось іще. Чому? Тому що якщо ми подивимося на карту от переможців, ну вона фактично вся зелена. Є там кілька островків там на заході України, на сході України, тому що його виборець різний. Тому що тут невизначеність, яка дозволяє за нього голосувати і виборцям сходу, і виборцям заходу. Тому що кожен вкладає свій зміст. А якщо буде якась визначеність під час дебатів, власне, з питань, які ділять країну, то тоді справді він може якийсь відсоток своїх виборців втратити. Ну, на вашу думку, це певний хід, який використовує цей кандидат для того, втримати цю аудиторію? Ну, наприклад, питання, яке ділить країну НАТО, да? Що стосується Порошенка, там визначеність. 80% його виборців за членство в НАТО. От, вважають, що Україна повинна залишати позаблоковий статус приблизно 10. Візьмемо ті, хто голосував вже за Зеленського в першому турі, бо в другому ми ж не знаємо, в першому турі. Значить, за вступ до НАТО серед його виборців 39%, за позаблоковий статус 33%,
і ще 6% за військовий союз з Росією, який може забезпечити нам безпеку. Бачимо зовсім різні думки, і це ділиться регіонально. От. Тому так, як ділиться і Україна теж в цьому питанні. Тому частина його виборців мають одну думку, частина іншу думку. І в певних таких питаннях теж саме, і в мовному питанні, і в питанні, скажімо, надання автономії так званим ДНР, ЛНР, думки діляться, причому думки його електорату, розумієте? Якщо буде певна визначеність, ну, може бути реакція. Ну, дивіться, з боку іншого кандидата, його опонента Петра Порошенка, ми наразі бачимо, що він не уникає дебатів, він ходить на ефіри. Але це також трактується з різних боків. Власне, дехто каже, питається, що чи немає йому що робити, що він витрачає стільки часу. На вашу думку, така, власне, тактика, вона може дійсно якось вплинути на його результат? Я думаю, президенту треба було це робити набагато раніше, а не в останні дні перед, власне, голосуванням. Тому, якби це він робив раніше, то реакція могла би бути іншою, я думаю. От, ну, він намагається зробити ну, те, що може в останні дні. Те, що відбулися тиждень тому, телефонні дебати на одному з телеканалів, і те, що не відбулися дебати... Ну, це не дебати, це просто було. Ну, це перша, по суті, розмова Зеленського і Порошенка відбулася 14 у четвер, публічна. І дебати, які не відбулися 14 квітня, на Олімпійські, хто заробив додаткові політичні дивіденди? Я думаю, що для виборців, більшості виборців Зеленського, Зеленський, для виборців Порошенка вони впевнилися. Але, ну, все-таки, може когось це налякало. З тих, хто не визначився скоріше. Ну, це не форма, взагалі, спілкування. Я тут, скоріше, згодна з Юлією Тимошенко, яка аж ніяк її не можна назвати прихильницею Порошенка. Тобто, по суті, тих людей, які не визначилися ще, Порошенко перетягнув дещо на свій бік. Ні, можливо, вони не визначили, значить, вони не підтримують жодного з кандидатів. Можливо, не впевнилися, що не треба підтримувати. На вашу думку, ці люди роблять вони взагалі велику ставку на парламентські вибори? Там ми будемо бачити більш таку розлогу картину? Думаю, поки ні. Думаю, люди взагалі перебільшують можливості президента. Ми в цьому неодноразово впевнилися. Ну, у нас було таке питання, от як ви вважаєте, взагалі, в чому полягають компетентності президента, вірніше, за що він відповідає, а за що не відповідає. Був довгий список. Туди входять справді обов'язки президента, скажімо, те, що стосується там армії, те, що стосується безпеки, що стосується міжнародних стосунків, були такі питання. І були питання, які не вирішує президент. Так от, на думку, якщо узагальнено зобразити думку наших громадян, то вони вважають, що президент відповідає за те, що для них важливо. От важливо для них тарифи, значить відповідає він, повинен відповідати. Яку категорію можна найбільше виокремити? Чого потребує народ від президента? Чого чекають? Ну, власне... Усього і одразу. Ну, власне, от в останньому опитуванні КМІСу, коли вони прямо спитали, що першу чергу повинен зробити президент, коли стане президентом, знизити тарифи. Угу. Тобто, от люди вважають, я не закінчила, що зниження чи підвищення тарифів – це входить в компетенцію президента. Угу. А нагороди всякі там державні, це не входить, це не обов'язково. І зниження тарифу закінчити тобто війну. Тобто те, що важливо для людей, ну, закінчити війну, да, там посадити корупціонерів, але перше – це все-таки знизити тарифи. Ну, тому що інколи, дивіться, люди забувають, що у нас парламентсько-президентська республіка. Так, тому вони взагалі, і більше ну, поки що вони не дуже депутатів. Думають про парламентські вибори, от вони вважають, що президент, ну якщо зобразити наші очікування наших людей від президента, знаєте, то це такий Господь Бог, який спустився на землю і зробив всім хорошо. Ну, десь так. Тому, власне, ну, я б сказала, що для батьох Зеленський – це мрія. І кожен в них вкладає свої очікування, що от прийде і зробить. Тому що всі ті не зробили, от всі ці політики, а от прийде і зробить. Ну, тобто суспільство... Ну, власне, такий... як в фільмі. Ну. Тут питання виникає, чи покладають надію на Зеленського, чи на героя серіалу? Ну, вони значною мірою ототожнюють, що от Голобородько, да.
А чи можна виокремити, власне, що є тотальний такий розпач відносно наших політиків, які були донині, і, власне, мабуть, не призвели до того рівня життя, на який розраховують наші громадяни? Безумовно, безумовно. Наскільки високий рівень цього розчарування? Ви знаєте, якщо подивитися на динаміку рівня довіри до тих, кого ми обрали президентами, то він буде от такий. Одразу після виборів, ну, правда, порядка 50%. Потім він спускається, ну, протягом року спускається вже, і далі він вже низький. Це у всіх президентів, які були в Україні? Так, у всіх абсолютно, без винятку президентів. А хто зміг цей рівень втримати найбільше? Чи є така інформація, можливо, у вас? Ну, трохи, але порядка, я б сказала, 2 років. Ні, такий ніхто. Ну що, він вже протягом навіть року не проходить. Ну, а 2 років, ось ви кажете. Ні, ну, мається на увазі відносно. Угу. Відносно, теж тут. Теж не там, теж тут. Ну, хоча б так. Ну Янукович. Протягом 2 років десь порядка, я думаю, там 25. Ну, тому що від Януковича ніхто нічого особливого не очікував. А були розчарування, мені здається, одразу. Ні, очікували, але річ у тім, що, давайте згадаємо, 8-9 рік – це світова економічна криза, яка боляче вдарила по Україні, а далі ми почали трошки виборсуватися, починаючи з 10, 11, 12 рік. Ну, трошки почали з цього вилазити. Розчарування було, здається, коли Ющенко став президентом, але не одразу це сталося. Ні, це дуже різко. Я згадаю, що це було, здається, у вересні, коли публічно виступили і звинуватили його оточення в корупції. Публічно. І воно одразу впало. Ну, ось таке. Ну, матимемо надію, хто б не став новим президентом, щоб не було такого розчарування у нас, у українців. Для цього, я думаю, українці повинні обирати свідомо і взагалі вимагати від своїх кандидатів, щоб вони взагалі пояснили, що вони будуть робити. Не нужно очаровуватися, як то кажуть, щоб потім не було розчарувань. Ми вам дякуємо за те, що завітало в ефір 7-го телеканалу. Ірина Бакешкіна, директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, була сьогодні з нами. Для вас працювали Анна Полюкова та Євген Салтан.